10 ранку на Київський залізничний вокзал прибуває потяг Москва-Одеса. У 30-му вагоні їдуть родичі військовополонених моряків. Добре з'їздили. Мати одного з моряків Богдана Головаша Ярослава каже, думала, судити хлопців будуть довше. Швидко в них вже все було заготовлено. Напевно, так. Людмила, мати іншого військовополоненого моряка Владислава Костишина, каже, шкодує лише, що не змогла поговорити з сином. Не змогла поговорити, але зуміла його обняти, поцілувати. Це дуже дало такий позитивний результат і йому, і мені, що ми змогли на мігах, але поспілкуватися. Підняли настрій, да, хлопцям. Підняли настрій. Минулої неділі до Москви на суд військовополонених моряків їздила і Людмила Цибізова, бабуся військовополоненого моряка Сергія Цибізова. Моряків, звісно, трохи розстроєні. Сказала йому, що ми його любимо, що всі йдемо додому, що всі товариші йому привіт передавали. Ну, звісно, надіємося на лучше. Ярослава Головаш каже, це вдруге їй вдалося приїхати на суд до Москви. Військові, яких супроводжували, вони були трішки лояльнішими до нас, ніж минулого разу, тому що мені вдалося, зайшовши в зал суду, я прийшла до цієї клітини, в якій вони сиділи, змогла його обняти і поцілувати навіть. Ну, там декілька фраз, звичайно, фотографії змогла деякі з телефону йому показати. Розповідають, що вдалося передати синам одяг, продукти, а також листи та малюнки від дітей. Мені вдалося передати через адвоката фотографії його брата, який знаходиться зараз на службі. Мати Богдана Головаша каже, вразили російські волонтери, що допомагають морякам. Вони у вишиванках, вони прийшли з символікою там з нашої прапорці. Нам подарували вербу перев'язану, котики перев'язані стрічечка. На пероні родичі прощаються. Частина з них їде далі до Одеси. Коли буде наступний суд і чи вдасться знову приїхати до Москви, родичі військовополонених ще не знають. Кажуть, зараз їдуть додому розповідати рідним про зустріч та чекати звільнення моряків.